Привіт, друзі! Хочу вам показати ось такі класні черевички для хлопчика. Це бренд Pampers. Маємо потовщену в цупку підошву з захистом від ковзання. І зверху у нас це поліуретанове покриття, яке дуже добре захищатиме ніжку від проникнення вологи. Ніжка буде комфортно фіксуватися всередині. Додаємо ось таких липучок. Ось так, там є гарненького язичка. Всередині іде флісова підкладка, м'яка та приємна на дотик, тобто ніжці однозначно буде комфортно всередині. Щоб дали вибрати розмір для вашого хлопчика, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Там одразу можна замовити цю позицію онлайн. Вдали вам!